67% випускників шкіл з мовами викладання нацменшин – це угорське та румунське – на Закарпатті не склали минулого року ЗНО з української мови. Із обговорення цієї проблеми стартувала прес-конференція міністра освіти та науки України Лілії Гриневич спільно із представниками організації Go Global та вчителів у Великодобринській школі. Ця система освіти в школах з мовами національних меншин щодо вивчення державної мови, вона є абсолютно згубна і неправильна. Вона не дає дітям можливостей. Навіть якщо дитині потрібна спеціалізована лікарська допомога в її житті, там, майбутньому, чи вона буде мати можливість зробити кар'єру, чи державного службовця, чи в бізнес-сфері, вона завжди буде мати проблему, бар'єру державної мови тої країни, громадянином якої вони є. Це ненормально. І тому ми будемо робити ці зміни. Аби допомогти школярам підготуватися до ЗНО з української мови, в Україні запроваджено проект «Бомбезно». Пілотний проект стартував 2 тижні тому в 2 областях – Закарпатській та Чернівецькій – і охопив 400 старшокласників. 44 педагоги провели 4 дні навчання. Половину з них працювало на базі шкіл Ужгородського, Бергівського та Виноградівського районів. Цьогоріч у Закарпатській області завершує навчання в угорськомовних закладах 1361 дитина. І охопити їх навчання, користуючись можливістю, фінансовою можливістю, не було можливості охопити всіх. Самі діти боялися, що вони не зможуть стати учасником проєкту і зробити все те, що їм планує сам проєкт. 9 з 10 учнів тут були всі в Угорщині, були в Будапешті, але не виїжджали за межі Закарпатської області по Україні. Не були у Львові, не були у Києві і десь далі. Я думаю, що бомбезно трохи полікувало нам відчуття роз'єднаності. Я зрозуміла, що ми набагато більш єдині, ніж нам може здатися в перший момент, як ми зійшли, і нас хтось не зрозумів. 50 тисяч євро виділили на організацію мовних таборів. Загалом на проект імплементації української мови на 3 роки передбачено 2 мільйони євро. Це європейські кошти, що вдалося залучити за сприяння фінського фонду. Ці гроші, якими ми управляємо, виділило Міністерство закордонних справ Фінляндії. Тому ми відповідаємо за цей проект. Чому так відбувається? Ми теж маємо нацменшини. На півночі сані, на півдні шведи. Я теж належу до нацменшин і можу спілкуватися 2-ю мовою – шведською. І тому здатний працювати вчителем у 2 країнах – у Фінляндії та Швеції. Це відкриває нові можливості, коли ви володієте 2 мовами, ви розумієте 2 культури. До 2023 року триватиме перехідний період у реформуванні системи освіти, у тому числі й у школах з мовами нацменшин. Лілія Гриневич розповіла про зміни, про нові стандарти, нову модель загальної середньої освіти, про підготовку вчителів тощо. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів».